ніколи не подобалось те, що нас ділять на лівобережних і правобережних. Ми є єдині. У нас прекрасна мова, багата історія, і я вас закликаю її зберегти. Друзі, співвітчизники, брати і сестри, діти нашої єдиної України, єднаймося для досягнення нашої найважливішої мети – створення української, сильної, незалежної, демократичної держави. Я переконана, що ми різні лише своїм географічним розташуванням. Мета ж у нас єдина – квітуча, перспективна, неподільна та незалежна Україна. Дороге студентство, дорога молодь усієї України, я хочу запропонувати вам об'єднатися у спільній боротьбі за нову могутню українську державу. І щоб ми, молодь України, приймали активну участь у формуванні цієї держави, не залишили байдужим жодного українця. Я закликаю вас об'єднатися і бути сильними, мужніми, дружніми у нашій спільній боротьбі. Любі браті, давайте єднатися. Давайте разом працювати на благо єдиної могутньої держави, на благо єдиного могутнього українського народу. Дорогі східніки, дуже хочеться вам сказати, що я просто обожнюю вашу частину України, якщо можна так сказати. Моїм улюбленим містом є місто Харків. Щодо півдня, то просто обожнюю узбережжя Криму. Ну і, звичайно, є щось із такої західної ідентифікації, такі маленькі, гарні вулички Львова. Але мені хочеться, щоб всі ці скарби ми зберігали і були єдині в цьому. Не хочеться брати якісь візи, аби поїхати до Донецька чи до Луганська. Тому давайте будемо єднатися, тому що в єднанні наша сила. Наші брати на Сході, ми всі є українці. У нас всіх одна мета. Ми прагнемо єдності і гідного життя. Ми стільки віків пройшли крізь боротьбу за єдину незалежну соборну Україну. І не вже зараз ми дозволимо комусь нас поділити. Настав наш час, і ми маємо створити єдину Україну. Студенти Востока, ми хочемо сказати вам, що ми повинні боротися всі за нашу незалежність. Ми хочемо, щоб ви підтримали нас в нашій боротьбі за нашу країну, за те, щоб вона була цільною і неподільною, щоб ми всі були вместе. Шановні українці, ми всі єдина нація, єдина Україна. Ми довго боролися за нашу незалежність і довго йшли до цього. Отож, давайте зберігати нашу єдність і будемо завжди разом. Здравствуйте, мене звуть Маша, я із Одеси, і я учусь в Острозькій академії. Это на самом деле очень пугает даже некоторых моих знакомых, потому что как? Ты одесситка, это юг, это даже ближе к востоку, и ты уехала на запад. Тем не менее, я здесь счастлива. И когда я слышу такие слова, будто пытаются разделить нашу единую страну, мне становится страшно. У меня в Одессе живут мама, два брата, папа, бабушка, дедушка. То есть у нас большая семья, а я вот здесь. Я учусь, я слежу за ситуацией, и мне просто страшно, опять же, потому что я не хочу однажды проснуться и понять, что мои родные находятся в другой стране. К тому же, вот, учитывая ситуацию на сейчас с Крымом, могу сказать, у меня там второй дедушка, и мне страшно. У него 8 марта день рождения, ему будет 75 лет. А как оно там выйдет к тому времени, я не знаю. А також я тут розмовляю українською, і іноді, коли люди це чують, і я їм кажу, що я з Одеси, вони дуже навіть нервуються. Але ось так. Я щаслива, що я саме в Україні народилася. Тому що я могла народитися однаково як в Африці, так і в Росії. Але я тут, і я зараз. І я у той час, коли країна моя потребує моїх слів, просто моєї підтримки і мого розуміння ситуації. Це все, чим я зараз можу допомогти, і я намагаюся зробити це по максимуму.